Доброго вечора нашому гостю. Добрий вечір. Розпочну із такого питання. Хто така Марія Примаченко і чому її називають жінкою-воїном? Скажімо так, у будь-якому разі кожен музейник, кожен глядач, коли знайомився з історичною постаттю цієї художниці, він все ж таки дійшов до цього висновку, що це справді жінка-подвижниця, жінка-воїн, але таку інтерпретацію її персони ще дає дуже цікавий театр, який наразі приїжджає до Дніпра, це творча молода креативна команда естрадного театру «Шарж». Тобто вони безпосередньо 12 січня, це саме день народження мисткині, ми відзначаємо цьогоріч 110 років від дня народження Марії Костянтинівни Примаченко. І саме в Дніпрі буде вперше показано дуже цікаву виставу під назвою «Райська земля». Ось той, скажімо так, невеличкий абстрактний опис, який надає колектив театру, він лунає наступним чином, що безпосередньо в стінах музею буде показана вистава, яка представить образ Марії Примаченко. Да? Марія Примаченко – воїн, жінка, яка боролася з одного боку із тяжкими умовами життя, тобто з тією буденністю, яка її оточувала. Другий фронт – це її душа, це її внутрішній світ, це подолання певних бар'єрів, які і вилилися в таке неоднозначне, надзвичайне мистецтво, яке наразі може кожен бачити безпосередньо в стінах Музею українського живопису. Але ж це інтерпретація, або це було насправді так, з її душею, звідки це відомо про Так, її так. боротьбу? В будь-якому разі, навіть на прикладі нашої виставки, відомо, що в нашому музеї вже вдруге проходить виставка Марії Примаченко. Ми навіть шуткуємо, що в нас бієнале музею Київського в стінах Це цікаво. Музею Я не українського дійшла живопису. жодного Так. разу ще. Неодмінно треба сказати. Я думаю, що наприкінці нашої бесіди ми ще наголосимо на тому, що цю виставку треба подивитися, тому що вона скоро вже добігає кінця. І в будь-якому разі, навіть протягом наших зустрічей, бесід, лекцій, ми акцентуємо увагу на тому, що це була надзвичайна жінка, що це, ну, по-перше, вона сама, як представниця наївного мистецтва, тобто мисткиня, яка не отримала професійної освіти, але наразі критики мистецтва, знавці мистецтва відносять її творчість саме до наїву. І дана експозиція, яка проходить в нашому музеї, вона називається «Авангард модерн наїв». Тобто ми кажемо про взаємовплив видів мистецтва 20-го століття, і ми знаходимо саме аспекти даних напрямків не лише наїву, але й авангарду, модерних течій саме у творчості Марії Примаченко. Це як колористика її робіт, це як тематика полісемантична, да? Тобто за її творчими етапами можна спостерігати генезис тем, до яких вона зверталася. Тобто це був надзвичайний, насичений, складний світ, який можна прослідкувати. І в будь-якому разі ми бачимо ось цю складність. Здавалося б, жінка, яка, можливо, і не зналася на мистецтві, жінка, яка не вивчала його, але вона явила просто безпосереднє бачення. Бачення, звісно, крізь призму власного світу, власного світогляду. Ось саме, ну і ми вважаємо, що так буде, що колектив театру «Шарж» завтра спробує в стінах нашого музею показати якраз таки ось цю внутрішню боротьбу, яка відбувалася в душі художниці. Тобто це в будь-якому разі, ну, можна сказати, що це практично засновано на реальних подіях. Да? Тобто відчули, зуміли відчути театрали складну багатогранність душі художниці і відтворити її саме у своїй роботі. Тоді питання таке. Ваша команда, я так розумію, якось спланувала поєднувати музейний простір із театральним. Так. Так? Що це за ідея, звідки вона виникла і чи буде вона продовжуватися далі? Безумовно, обраний вектор, він буде знаходити своє продовження, тому що саме наш майданчик, він позиціонує себе як простір інноваційний. Тобто в нас жодна виставка не проходить вже у звичному форматі. Да? Тобто, коли до нас приходять гості, вони бачать не лише експозицію, побудовану за усіма правилами музейної роботи, але це дуже насичена, інтерактивна складова. Тобто ми прагнемо потоваришувати, да, світ мистецтва із новітніми технологіями. Ну і, звісно, театр, який також наразі відходить від певних класичних форм свого існування. Це дійсно модерністський, модерновий театр, незвичайна подача, незвичайний аспект для глядача. Що ще треба А зазначити? чому там буде незвичайність? Ось Там є у вас приміщення. Де це буде відбуватися? Як? якраз так, треба підкреслити саме хід завтрашньої вистави, тому що
даний жанр, він лунає наступним чином. Це естрадно-публіцистична вистава. Що це означає? Мінімум декорацій. В будь-якому так. разі глядачі будуть спілкуватися, точніше, з глядачами будуть спілкуватися лише за допомогою мови, за допомогою символьних жестів, міміки. Тобто в будь-якому разі глядач буде безпосередньо долучатися до того дійства, яке буде розгортатися перед очима. Сценою стане безпосередньо експозиційна зала Музею українського живопису. Тобто з роботами Марії Примаченко можна буде познайомитися і до початку вистави, споглядати їх в якості декорації під час ходу вистави, ну і, звісно, оглянути виставку вже по завершенні, коли будуть певні відчуття, враження, які допоможуть, мабуть, ще більш яскраво відчути творчість художниці. А що ви скажете, це вистава допомагає зрозуміти роботи або навпаки? Або це, скажімо так, такий взаємообмін. Процес безперервного, такого, знаєте, постійного взаємовпливу. В будь-якому разі імпульс буде першим або від мистецтва, або від спектаклю безпосередньо. Да? І ось цей імпульс, він якраз і примусить кожного замислитися, відчути, ну, як ми кажемо, так, побачити не лише це наочно, але відчути серцем. Так? Ну і після вистави глядачі зможуть переглянути саму повністю, виставку. Повністю експозицію, так, вона буде доступна для перегляду. Ну і треба наголосити, що нашим глядачам треба поспішати, оскільки виставка припиняє свою роботу вже 4 лютого. Так? Тобто 3 лютого це... Вона поїде кудись. Відомо, що ця виставка приїхала з фондів Національного музею українського народного декоративного мистецтва. І якраз таки до цього музею відправляться ці роботи. Ми зараз хочемо трошки так погрузитися до нашого глядача, оскільки варто зараз побачити цю виставку саме у даному наповненні і науковому, і експозиційному, оскільки Марію Примаченко ми ризикуємо не побачити у Дніпрі ще 5 років. Тому, Чому так? Можливо, за цей час ми одразу зазначимо, що ми не пориваємо зв'язків із колегами-музейниками з Києва, але за цей час ми плануємо зробити ще один виставковий проєкт, і він приїде до Дніпра неодмінно, але, можливо, часу знадобиться більше, аби продумати концепцію, аби продумати... 5 років, тобто можливо, 5 років. Можливо. Тому зараз це буквально останній шанс наших глядачів побачити ті роботи, які наразі на цій виставці перебувають. Якщо розказати трошки розгорнуто про виставку, то... Розкажіть, скільки там робіт? Із 100 робіт, які загалом складають експозицію, роботи Марії Примаченко займають лише певну частину. Твори Марії Оксентіни Примаченко – це 59 робіт. Всі інші – це роботи сучасників, ті художники, які жили ту саму епоху, що і Марія Примаченко. І тому ми зараз з вами кажемо про розвиток самобутнього національного народного мистецтва протягом перших десятиліть ХХ століття. Це 1910-30 роки. Тому в даному аспекті ми згадуємо навіть ті імена, які навіть музейникам невідомі. Зокрема, в ту ж епоху, в той же час працювала надзвичайна майстриня народного мистецтва Ганна Собачко-Шостак. На виставці представлена її станкова графіка. Можна побачити роботи художниці Параски Власенко, яка свого часу мала нагоду співпрацювати із Марією Примаченко, навчатися пліч-опліч разом з нею. І також роботи художників Василя Довгошиї та Євмена Пшеченка. Це також, як ми кажемо, модерністи із села. Тобто це надзвичайні художники, про які не знає іноді навіть коло музейників, але наразі в аспекті даної виставки ці імена постають з історії, вони виникають із небуття. Ну і, звісно, анонсували ми в рамках цієї виставки такий проєкт, виставка однієї картини. Це одна єдина робота живописна Катерини Білокур. Також ім'я відоме в світі мистецтва. І тому навіть на прикладі цієї роботи можна подивитися манеру роботи художниці, можна спостерігати її захоплення тим чи іншим мотивом. Тобто в будь-якому разі навіть одна живописна робота, вона зробить так, аби у досить такому вузькому ракурсі можна було відчути її творчу манеру, її зацікавлення, її захоплення і подивитися, як вона працювала,
що ставало для неї натхненням. Ну і безпосередньо на прикладі цієї роботи можна навіть ось цю механіку творчості відчути, тобто подивитися, як вона працювала безпосередньо з матеріалом. А скажіть, будь ласка, ви сказали про декілька імен, які невідомі глядачам, а, можливо, це у вузькому колі більше знають. А чому так сталося? А творчість Марії Примаченко, ну, як то сказати, вона більш модна зараз. Можна так сказати, можна чи сказати, ні? Чому тих знають, а тих не знають одних? Зараз у світі мистецтва в будь-якому разі можна оперувати такими термінами, як мейнстрім. Да? Тобто будь-які художники свого часу могли навіть за життя бути у мистецькому процесі безпосередньо. Деякі імена, на жаль, зараз приховані. Це все пов'язане безпосередньо із долею художника, із його, скажімо так, з етапами його творчого сходження. Зокрема, відомо, що Ганна Собачко-Шостак, вона представниця однієї із сільських майстерень, які на той час мали нагоду працювати. Відомо, що на хвилі відродження народного мистецтва повсякчас, зокрема у Київській області, у невеличких селах, починали діяти майстерні, в межах якої звичайні сільські жінки мали нагоду не лише втілювати увесь спектр свого таланту, але й навчатися. І ось, зокрема, про постать Ганни Собачко-Шостак ми кажемо у аспекті майстерні селища Скопці. Тобто там ціла історія, яку ми розказуємо протягом екскурсії. І також розказуємо про долю художниці, яка до 30-х років мала нагоду працювати в Україні, а потім вона, скажімо так, через певний етап життєвий опинилася у Москві і у Пінсков'ї. Тому там якраз її більша частина життя потім і пройшла, як творчого, так і громадського. Тому тут ми також кажемо про складність наразі сприйняття її мистецтва, про певні аспекти забуття. Ось двоє художників – це Євген Чаченко та Василь Довгошия. Ми їх згадуємо у аспекті іншої майстерні, іншого київського села. Ось там якраз відомо, що ця майстерня була організована також провідними жінками, які опікувалися народним мистецтвом. І це ті художниці, які навіть до села свого часу мали нагоду запрошувати провідних художників-модерністів. Відомо, що із майстернею Веселинівка, де навчалися означені художники, про яких ми згадали, до цієї майстерні запрошували свого часу Казиміра Малевича, відомого художника-модерніста, і Олександру Екстер. Тобто ось такі зірки першої величини не лише українського мистецтва авангардного, але й світового. Вони приїжджали до селищ, вони працювали з народними майстрами, вони ділилися власним досвідом. І знову ж таки, ми тут трошки згадаємо, що це був такий, знаєте, взаємний творчий процес. Тобто і сільські художники навчалися багатьом аспектам, і професійні митці поринали у світ народного, безпосереднього, традиційного мистецтва. Так, ну і на завершення давайте ще раз будемо нагадувати. Ви згадали, що у вас там є гід на екскурсії, правильно так, я зрозуміла? Так, так, тобто так. Після вистави буде ще такий огляд із гідом виставки, так, так, самої так, виставки. Безпосередньо. Тому запрошуйте ще раз, коли, куди і що буде. Ми нагадаємо, що 12 січня в стінах Музею українського живопису, по-перше, протягом... Тобто в суботу. В суботу, так. Так. Протягом усього дня можна буде долучитися до екскурсій, які будуть проводитися виставкою «Авангард, модерн, наїв». Тобто будь-яке ім'я, яке було сьогодні озвучене, воно буде доступним, для сприйняття нашими глядачами. Тому про концепцію виставки, про основні експозиційні моменти ми знову ж таки розкажемо. І щодо вистави. О 15 та о 18 годині ми чекаємо наших глядачів. Вистава триватиме близько години, знову ж таки, і до вистави, і після вистави можна буде як самостійно оглянути експозицію, так і долучитися до екскурсій, які будуть проводитися протягом цього дня. Так, і квитки можна придбати безпосередньо в стінах музею. У тобто музеї. Тут не варто хвилюватися, що треба їх бронювати, в будь-якому разі розмістяться так, усі так, бажаючі. Так, місця стане всім, тому просто закликаємо наших глядачів приходити завтра і долучатися до святкування дня народження геніальної української мисткині. Ну що, дякую вам на сьогодні. Завершуємо і бажаю, можливо, також прийду. Бажаю вам, щоб захід відбувся так, як запланували. Дякуємо вам. Дякую.